Заміна шин, балансування коліс, прокатка дисків – це далеко не весь спектр послуг із техобслуговування транспорту, котрі відсьогодні надаватимуть в поліції. Завдяки коштам, виділеним зверху, у головному управлінні відкрили власне СТО. Поліцейські кажуть, з тим новим обладнанням, котре мають, рихтувати автівки зможуть і без сторонньої допомоги. Принаймні, мілкий ремонт їм тепер під силу. Технічну частину стосовно ремонту ходової частини ми можемо проходити тут на місці тепер, це стосується мілкого ремонту. І по моторах, по моторній частині ми зможемо також міняти масло, фільтра, є інструмент відповідно для цього, є в нас прес, є в нас гідравлічні підставки. І є в нас новий сучасний підйомник, який може піднімати до 4 тонн, тобто ми бус можемо на сьогоднішній день підняти. Головний правоохоронець краю переконаний, такий подарунок зверху суттєво допоможе, принаймні в частині економії бюджетних коштів. Завдяки розумінню та підтримці центрального апарату Національної поліції, головне управління нашої області отримало відповідні кошти для створення станції технічного обслуговування. Ми маємо сьогодні автопарк, який налічує більше 500 транспортних засобів. Таким чином, щоденний технічний огляд і первинна технічна допомога буде надаватися нашими працівниками, що дасть можливість нам зекономити бюджетні кошти. Раніше послуги з ремонту транспорту поліцейським влітали в копійку, бо замовляли їх у приватників. Завдяки створеному СТО звертатись до них доведеться лише у разі надскладних пошкоджень автівок. Оксана Чушкіна, новини, телеканал «Ексклюзив».